Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь на наш канал та на наш інстаграм, там ще більше новин футболу. Ну а ми починаємо. Нові деталі конфлікту Зінченка з зірками Арсенала. Легенда МЮ наїхав на українця. Вердикт фанатів – змова проти збірника. Український захисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко опинився в епіцентрі скандального епізоду після перемоги над Nottingham Forest 2-1. Зінченко щепився із партнером по захисту Беном Вайтом, якому не сподобалось, як українець паскудив офсайдну пастку, згодом дозволивши аргентинцю Гонсало Монтієлю віддати асист на Тайво Авонії. Палка суперечка трапилася відразу після фінального свистка на футбольному полі і, зрозуміло, потрапила в об'єктиви телекамер. Однак Мікель Артета, який заспокоював надемоційного українця, помітив у цій ситуації лише позитив. Попри конфлікти, помилку Зінченко отримав досить позитивну пресу та оцінки від статистичних порталів. Привіт, футбольні прихильники! У нас для вас захоплююча новина. Тепер у вас є унікальна можливість стати спонсором нашого каналу і взяти участь у нашій футбольній спільноті. Спонсорська підтримка дозволить нам досконалювати контент. Якщо ви хочете стати частиною нашого футбольного світу та отримувати ексклюзивні бонуси, переходьте за посиланням у розділ «Спонсорська підтримка» та оберіть свій рівень участі. Разом ми зможемо робити ще більше і краще. Також ви можете підтримати наш канал донатом на гаманець PayPal. Посилання в описі. Ну а ми продовжуємо. Довбик став претендентом на чергову нагороду в Іспанії. Артем Довбик продовжує заворожувати вболівальників своєю грою. Український форвард Артем Довбик став одним із претендентів на титул найкращого гравця Жирони у січні, повідомляє прес-служба біло-червоних. Окрім нашого земляка, на почесне визнання зазіхають Іван Мартін, Дейлі Блінд, Крістіан Порту і Ян Коуту. Нагадуємо, у січні Довбик провів за Жирону 6 матчів, в яких забив 3 голи у ворота Севілі, а також віддав 2 асисти у поєдинках з Атлетіко та Мальоркою. До слова, Артем має шанс оформити своєрідний хет-трик. У листопаді та грудні 2023 року переможцем у цій номінації визнали саме Артема. Шахтар хоче вивести ціну Судакова на пік, а тоді продати. Шахтар хоче за свого таланта 20 мільйонів євро. Шахтар відмовив двом клубам, які пропонували 20 мільйонів за молодого гравця. Шахтар хоче за свого футболіста 35 мільйонів євро. Шахтар відмовився продати свого таланта за 35 мільйонів євро та планує його продати за більші гроші. Усе це ми вже проходили. Це не хроніки сьогодення, а реальність літа 22-го року та інформації навколо Михайла Мудрика. Тоді талановитий вінгер Шахтаря користувався великою увагою. Торги за нього стартували з 20 мільйонів. Претенденти – Байер, Брентфорд, Ювентус. Але у підсумку Михайло залишився в Шахтарі і тільки взимку був проданий. Просто влітку відбулася піар-кампанія за збільшення ціни, щоб згодом продати дорожче. З Георгія Судакова роблять другого Мудрика. Спочатку була цифра 20 мільйонів, потім бажання отримати 35, а потім відмова навіть від 40 мільйонів. Почали пов'язувати із великими клубами. Усе майже один в один, тільки ймовірні покупці інші. Росія вперше з початку повномасштабної війни зіграє з європейською збірною. Відома дата ганебного матчу. Збірна Росії зіграє в Москві товариський матч із Сербією. У середу 31 січня Російська Федерація футболу підтвердила дату проведення контрольного матчу з учасником Євро-24 – збірною Сербії. Зустріч відбудеться 21 березня в Москві на стадіоні «Динамо». Цей матч стане для країни-терористів першим проти європейського суперника з моменту початку вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року. Раніше УЄФА підтвердив, що дозволив збірній Сербії зіграти з Росією. Команди з Росії відсторонені від міжнародних футбольних змагань, однак це покарання не поширюється на товариські матчі. За останні 2 роки команда Валерія Карпіна зустрілася в контрольних матчах переважно зі збірними Азії та Африки, а в листопаді суперником терористичної збірної стала Куба. Наприкінці 2022 року Росія погодила проведення товариської зустрічі з Боснією і Герцеговиною, але через протест Едіна Джеко і компанії матч було скасовано. Миколенко отримав одну з найвищих оцінок серед гравців Евертона за матчі з Фулхемом.
Уже за традицією український захисник Віталій Миколенко відіграв за Евертон весь матч, вийшовши у стартовому складі своєї команди. Авторитетний статистичний портал «Хускорет» поставив колишньому футболісту «Динамо» одну з найвищих оцінок у складі ліверпульського клубу – 7,1 бала. Кращим, на думку порталу, у складі команди, що на дачі, був центральний захисник Джеймс Тарковський, який отримав 8,2 бала. Нагадуємо, свій наступний матч в АПЛ Евертон проведе вдома в суботу, 3 лютого. Суперниками рисок буде Тоттенхем. Довбик та Циганков надовго в Жироні не затримаються. Довбик потрапив у свою команду, те саме Вітя Циганков. Це головне – знайти свого тренера, команду з тактикою, де можна максимально використати свої сильні якості. Довбик має чудові якості для форварда. Фактурний, рослий, швидкий, в нього все в порядку з технікою. Плюс, подивіться, Жирона йде на першому місці в іспанському чемпіонаті. Це ж не просто так. Це означає, що тренер вибудував правильну тактику і максимально використовує сильні якості своїх футболістів. Думаю, Довбик надовго в Жироні не затримається, і в найближчому майбутньому ми побачимо його в більш іменитому клубі. Те саме стосується Віті Циганкова. Недарма пишуть, що до них є цікавість з боку таких топ-клубів, як Барселона та Баварія. У них якраз граючий вік. Ще 2-3 роки можна грати на дуже високому рівні і приносити користь команді, сказав Шацький. Шевченко про президентство УАФ. Я не хочу мати жодного відношення до політики. Це футбольна справа. Новообраний президент УАФ Андрій Шевченко заявив, що він не вважає свою нову посаду політичною. Ви казали, що більше не підете в політику, що це була помилка. Однак нинішню вашу роль можна розглядати як політичну. Я не хочу мати жодного відношення до політики. Це футбольна справа. Я прийшов сюди, щоб зробити все, що можу. Я хочу допомогти. Це дуже важливий для мене момент, який мене мотивує та рухає вперед. Малиновський став повноцінним гравцем Дженуа. Генуасці достроково викупили українця у Марселя. Руслан Малиновський не став чекати завершення сезону і погодився на тривалу співпрацю з Дженуа. Український півзахисник Марселя Руслан Малиновський, який виступає за Дженуа в оренді, більше не належить французькому клубу, повідомляє офіційний сайт Грифонів. Генуєзці скористалися опцією викупу гравця і достроково оформили угоду, виклавши за нашого земляка 7 мільйонів євро. Оренда спливала наприкінці сезону 23-24, а контракт футболіста з Марселем був розрахований до літа 26-го року. Про терміни співпраці українця з італійським клубом не повідомляється. Лензе оголосив про підписання хавбеки європейської збірної. Він став четвертим зимовим легіонером черкасців. Команда Олега Долуба продовжує агресивну роботу на трансферному ринку. Атакувальний півзахисник Дріти Мухарем Яшарі став гравцем Лензе, повідомляє клубна прес-служба. Про терміни угоди та умови не повідомляється. Однак Трансфермаркет рапортує про контракт до 30 червня 2027 року і компенсацію у розмірі 50 тисяч євро. Нагадуємо, 25-річний лівоногий хавбек – вихованець косовського Трепча 89. Виступав лише за місцеві клуби. У поточному сезоні у 21 матчі забив 1 гол і віддав 5 асистів. У складі збірної Косова провів 3 матчі – без результативних дій.